Щоранку на каналі 1+1 Аром Оксамит Кави Якобс запрошує гостей. Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки Аром Оксамитовою. За плечима у нього більше 20 країн. Він підкорив декілька вершин і в Індії самотужки подолав більше ніж 20 тисяч кілометрів. Дмитро Комаров у нас сьогодні в гостях. А я ще додам, пив отруту змії, їв коброве серце, полював на спайдерів, тарантулів. І подивіться на нього, відгодований наче на українському салі. Бо повернувся з африканського континенту. Що, серйозно? Конечно. Там воно більше смакує в Африці, наприклад. Это особенный аромат, особенный вкус. А є там, ну там, я бачу в африканських свиней, у них сало є? В этой поездке мы впервые за годы независимости разместили официально на экваторе украинский флаг в Кении. Вот, и потом с чиновниками это, естественно, отмечали украинским салом и водочкой. Так, ти повернувся з Африки цього разу. Скільки ти там був? 70 з чимось днів, 72-73. Цього було замало чи достатньо для того, щоб відчути весь смак цієї країни? Маловато. Або континенту, власне. Маловато, то есть. А в Лімпопо? Був. К сожалению, нет. Это там где Бармалей. А Бармалея мы нашли, кстати. То есть он в племени Мурси, это парень по имени Бармалей, действительно. То есть я когда увидел, говорю, мы же тебя всю жизнь искали, нам в детстве про тебя рассказывали. В программе «Світ на виврит» мы побачим его? Конечно. Он с автоматом Калашникова, очень воинственный. І, до речі, якщо ти почав, що ми побачимо, давайте я пропоную зараз з Дмитром Комаровим сніданку поринемо в ті мандри. І, власне, те, що ви побачите у програмі «Світ на виворіт» на телеканалі 1+1, коли? Завтра в 11:00. А тепер увага на екрани. Щоранку на каналі 1+1 Аром Оксамит Кави Якобс запрошує гостей. На часах 6 часов 35 минут утра мы пробираемся по бездорожью в национальном парке Нгоронгоро. Едем на завтрак в племя Масаи. Джамбо! Джамбо! Завтрак по-масайски. Это целый ритуал. Экзотический и достаточно страшный. Будем есть, а точнее пить. Кое-что не для слабонервных. Так, я вижу, вам принесли лук. И какую-то тыкву, колебас, вы его называете, и колобаш вы его называете. На охоту идем? Да, мы сейчас пойдем, чтобы взять кровь коровы для завтрака. Бычку перетягивают шею, но убивать его никто не собирается. Кровь с живого бычка собирают в тыквенный сосуд. За один раз пол-литра крови. А расскажите мне, пожалуйста, кровавый завтрак, кто имеет право его есть? Все или не все? Только воины, мужчины и дети. Женщинам нельзя. Ой, давай ты первый, а я потом, я боюсь. Перемешай его хоть. Ладно, теперь шуточки в сторону. По вкусу это молоко тепленькое. В принципе, обычное теплое молоко. Никакого привкуса. Ёлки-палки, я весь в крови. Кровь – одна из главных составляющих рациона племени. И к тому же самая любимая. Ее смешивают с парным молоком. Каждое утро масаи начинают с такого кровавого коктейля. Для них это почти как для нас кофе, чтобы проснуться. Нравится тебе? Да. Ну вот родители подсказывают, что... Когда ребенок пьет кровь с молоком, потом удивляешься, как быстро растет он и каким сильным растет. Подробнее обо всем этом и многом другом завтра в 11 часов утра на канале 1+1 в новом выпуске программы «Мир наизнанку». До скорой встречи! Щоранку на канале 1+1 Аром Оксамит Кави Якобс запрошує гостей. Поки не зробите ковток свіжої крові... Аром Оксамитової кави, ранок не почнеться, а після того, що ви побачили, ранок продовжується. Дім, ти мені скажи, бичок був живий, залишився, все добре з ним? Ну, звучить грубо, але цей бик многоразового використання, раз в місяць пол-літра крові, ніхто не постраждав. Угу. Таке кровопускання. Да. Як раніше лікарі так робили. Найбільше вам скажу, що він буде більш здоровим, тому що обновлення крові, так. А що ти смакував в Африці, що найбільше огидне було для тебе? Ну, от там все на тему крові, як говориться. Сирое м'ясо, сирая печень. В Ефіопії перед постом і на Пасху, взагалі,
массовое поедание всей страной сырой говядины. Это главный деликатес в стране. Перед Пасхой. Ну, да, перед постом и на Пасху, после поста. Да. А так, в інші дні? Вони також їдять? В основном злаковые, но при этом стоит сказать, что Африка все-таки мясоеды. То есть, несмотря на... Неважно, гарнир рис или макароны, все равно, как правило, мясо и обычно жареное. Ну, ми знаємо, що Діма Комаров з пустими руками до сніданку не ходить. Власне, дещо ти приготував для наших глядачів? Достаю із кармана. А я навіть як із лірки. Камінчик. Ого. Де ти його взяв? Що це? Я думаю, стоїть посмотрети сюжет. Якщо можете, дай, будь ласка, крупним планом. Так, а ти опиши, будь ласка, його. Це лава, камінь з самої вершини гори Кіліманджаро. 5895 метрів. Восхождення на яку ми теж покажемо в наших програмах. Не тільки можна почути, але ще побачити. Увага, на цій відео так. Ну вот, это, собственно, и есть вершина, легендарные снега Килиманджаро, которые описывал еще Эрнест Хемингуэй. Там 5 километров с чем-то. 5895 метров. Вот мы на вершине майже поднимаем 6, камушки на сувениры. Да, вот. Один из них у нас в студии. То есть это застыла лава, справжняя снега, да, так? Несколько миллионов лет назад она извергалась. Любимая программа «Завтра» с Кириллом. Звука нет? Вот. Ну, я вам скажу, знаєш, що мені нагадує? Він, до речі, дуже легенький. Я із Дніпропетровська недалечко жив біля заводу імені Леніна, і там от шлаки викидають, отакі, знаєш, з вагонів. Поэтому я підтверджуюче відео привез. Так, і розумієте, ну, тобто це вулканічна порода, але через ці камі ти хочеш звернутися до наших глядачів. Глядачі, глядачі, дзвоніть 494-1194, код міста Києва 044, заговорює цей камінь. Ми розігруємо цей камінь, і питання... напрямую связанный с нашим сюжетом про кровь с молоком. Если вы уважно дивились, звичайно. Кому можно пить кровавый завтрак, а кому нельзя? Отже, кто вірно відповість на цю, на це запитання, отримає цей чудовий камушок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Добрий ранок. Смакувало вам наше відео, яке привіз Дмитро Комаров? Та ви знаєте, я регулярно дивлюсь його передачі. Боже, я регулярно п'ю кров. Красиво вам огромное. Налякало. Дуже вам вдячний за цікаві сюжети. Ми з синочком дивимось, завжди чекаємо. А класний розказчик, скажіть, будь ласка. Ну, я дивився дитинстві Сінкевича, але думаю, що покоління нове в особі Дмитра Комарова. І тим більше, що він дуже швидко говорить, більше інформації можна засвоїти. Все засвоюється і дітьми прекрасно. Отже, запитання повторь, будь ласка. Кому можна пити кров з молоком на завтрак, а кому нельзя? В племені Масаї. Пити кров можна... воинам, чоловікам и дітям. Правильный ответ. Браво. Женщинам браво. Нельзя, к сожалению. У мене є запитання до вас. О, готов. Інтерактивчик любимо. Повертаючись до вашого перебування в Індії, хочеться запитати, чим закінчилась історія з дорогоцінним камінням? Чи вдалося вам його завести в Україну? Що за історія? Ну, нагадай. Можливо, нас не чують податкова інспекція. Нормально, розберемося. Напомнимо, що в Індії ми познайомилися з так називаємим королем рубінов в місті Джайпур, у якого найбільші запаси дорогоцінних камней. Він вдома їх хранить в мішках, на чердакі, в підвалі. Вот, гигантські запаси, багатство, сокровища. І от він подарив мені достатньо багато камней. Вони всі у мене вдома поки. Адрес не скажу. Провести через границу вдалося. Ну і на майбутнє, скажи, куди курс тримаєш? Ми зараз дивимося в сторону Китаю. Так, і що там, окрім китайської стіни, на якій ти обов'язково будеш? Абсолютно все. Тобто ми хочемо об'їхати весь Китай і побачити як мегаполіси, так і племена китайські, які там теж є. Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромаксомитовою. Додам, не пити кров одне одного, це найкраще, що може бути в нашому. Дмитро Комаров був з нами сьогодні, і сьогодні об 11-й вечора, так? Завтра! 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 Завтра об 11-й ранку стартує новий проєкт з... Старий новий проєкт, але нова мандрівка. Нова мандрівка. Світ на виборі, Дмитро Комаров, дивіться, всі разом будемо біля телевізорів. Щоранку на каналі 1+1 аромаксомит Кави Якобс запрошує гостей. А ви знаєте, скільки українців взагалі живуть в нашій країні? От середньостатистична тривалість життя. Я вам скажу чесно, вона становить 68 років. Сумно це чи ні, не знаю. Що в середньому на 10 років менше, ніж в країнах Європейського Союзу. Так, а от що заважає нам, українцям, пізніше старіти, злидні чи розкіш? Або ліньки вам, а? Відповідь.